На Хмельниччині спеціалістів та магістрів для села готує Подільський державний аграрно-технічний університет. Робітничі професії тракториста, машиніста, слюсара та водія опановують учні у 10 аграрно-професійно-технічних училищах краю. Більшість з них навчається за державним замовленням. І як не дивно, понад 100 – це ті молоді люди, які вже здобули вищу освіту, а за кошти здобувають професійно-технічну первинну освіту, тобто робітничі професії. Цього парадоксу не збагнуть керівники підприємств. Кажуть, навчальні заклади є, а спеціаліста знайти важко. Ми втратили головне. Ми втратили робочі, працюючі підприємства і саме головне – людський фактор. У нас на сьогодні немає спеціалістів в консервній промисловості, повірте мені. І це буде проблема нашої області через 5 років взагалі критична. Молоді спеціалісти після закінчення навчальних закладів не поспішають до села працювати. За даними моніторингу на початок року, у діючих сільськогосподарських підприємствах області не вистачало близько 100 спеціалістів. На жаль, не всі спеціалісти, яких випускають на сьогодні учбові заклади, залишаються у сільськогосподарському виробництві. Село молодь налаштовує низькими зарплатами, поганими дорогами, відсутністю житла. В пошуках кращої долі вони їдуть у міста або ж взагалі за кордон. Ті, хто залишається, часто густо не знаходять себе у селі. Є ще молоді люди, які не зайняті, яким немає кому підказати, що їм робити. З ними ніхто їх не збирає, не проводить навчання. Стоїть питання, де влада на сьогоднішній день місцева? Цього року близько 3000 випускників шкіл області виявили бажання вступити до аграрних навчальних закладів. Очільники сільських громад та агропідприємств сподіваються, що ті повернуться після навчання на батьківщину піднімати Подільське село.